Майже 12 тисяч нових робочих місць, 92 людини прийняті на роботу за результатами конкурсу, а ще у процесі децентралізації створено 26 територіальних громад, які отримали більші можливості. З фонду регіонального розвитку наша область отримує більше субвенцій, ніж минулоріч. Попередньо, по наших підрахунках, фонд регіонального розвитку в наступному році це буде приблизно 145 мільйонів гривень. Для порівняння в цьому році 99 мільйонів гривень, і для порівняння в 2014 році це була сума 14,5 мільйонів гривень, з них тільки було освоєно 7, це в 2014 році. Відповідно, це один з напрямків, який дасть можливість сьогодні нам напрацювати якусь спільну стратегію. Окрім того, додатково область отримала понад 25 мільйонів. Їх потратили на завершення реконструкції частини перинатального центру «Мати і дитина». Додаткових надходжень очікують і цьогоріч. Їх планують потратити на завершення ремонтів пологового і обласного архіву. Значну увагу у 2016-му влада області обіцяє приділити ремонту доріг, а ще вчасній медичній діагностиці. Приводом для цього стала статистика. Майже тисяча мешканців області помирає по дорозі до лікарні. Я вважаю, що сьогодні ми не повинні ганятися за кількістю ліжкомісць. Добрий лікар робить так, лікує людину, щоб вона туди не поверталася. Це перше питання. Друге питання – ми маємо ганятися за якістю надання медичних послуг. В цей аспект я би включив те, що ми маємо здійснити комплексне переоснащення медичних закладів Тернопільської області. Особливо в питанні придбання ангіографа, томографа, діагностичних засобів, які дають можливість вчасно встановлювати ті чи інші види захворювань наших пацієнтів.